Хтось написав наукову працю. Хтось отримав здобутки в спорті. Тут присутні і герой Майдану, і герой антитерористичної операції. Кожен, який зараз присутній на врученні цієї премії, просто заслужив її. В наших силах, в силах кожного з нас, змінити країну. І якщо хтось думає про те, що зміни в країні відбуваються тільки завдяки уряду, президенту, депутатам, це неправда. Зміни в країні відбуваються завдяки таким, як кожен з вас. Роль кожної особистості в долі країни і роль кожної особистості в історії визначає майбутнє країни, нації, нашої держави в цілому. Ви, кожен на своєму місці, вже багато що зробили. І якщо кожен громадянин країни, я підкреслюю, кожен, який хоче змін в країні, який хоче, щоб Україна не просто мала назву європейська держава, а стиль життя українців відповідав високим стандартам, щоб була робота, щоб була зарплата, щоб в країні не було корупції, щоб країна дійшла йшла до успіху. І от якщо кожен українець сам собі скаже, від мене дуже багато залежить. Я здатний змінити цю країну, але я почну змінюватись з себе. З робочого місця, де я працюю, з своєї родини, з своєї хати, з свого відношення до близьких, друзів і з свого відношення до нашої країни в цілому. Тоді зміни обов'язково невідворотні. І треба, щоб наша країна отак крок за кроком з кожним з вас, з кожним з нас, з десятками мільйон громадян, які об'єднані в одну велику українську націю, йшли і перемагали, йшли і боролись, йшли і досягали. І всі в одному єдиному об'єднаному поштовху для країни ніде ніколи не зупинялися. І крок за кроком йшли для того, щоб країна вийшла з найскладніших випробувань, підкреслюю, з найскладніших, які були за останніх декілька десятків років в цілому в світі і в Європі. Це не перші випробування для України і українців. І кожного разу нам вдавалося перебороти і вийти, вийти переможцем. І цього разу нам це вдасться. Немає тих, які боролись проти України і українців. Але Україна є, українці борються. І ці українці – це кожен з вас. Я від імені уряду просто щиро вам дякую за те, що ви боретесь, досягаєте, і що ви просто особистості з великої літери. Ви чесно заслужили від української держави набагато більше, ніж сьогодні буде вручено. Але це наша не остання зустріч. Нам є над чим працювати, а вам є що досягати. Слава Україні!